Вересень – місяць, який передує осені. Я не помилився, хоч маю на увазі не календарну, а австрійську. Дніпропетровська філармонія імені Леоніда Когана разом зі своїми друзями починає запрошувати на фестиваль «Австрійська осінь». Почнеться він у жовтні, але знати варто вже зараз. Я не фахівець, зацікавити вас можу, а от компетентно розповісти про все – прошу наших гостей. Представляю із задоволенням диригентка та заслужена діячка мистецтв України Наталія Пономарчук та ініціатор спільноти друзів філармонії, бізнесмен і великий шанувальник музики Томас Брунер. Мої вам вітання. Здравствуйте. Отже, запитаю як журналіст, що, де та коли? Перше запитання до мене. Мабуть, так. Перший наш фестиваль «Австрійська осінь» відбудеться в жовтні місяці, 11-го концерт, відкриття, 13-го другий концерт і останній закриття фестивалю 15 жовтня в приміщенні філармонії на Воскресенській, 6, о 19-й годині. Добре, ну давайте тоді поговоримо про тих, хто, власне, робить це свято, кого запросили, і про квитки, і багато-багато іншого. Що стосовно артистів, то можу сказати я і програми фестивалю. Ми плануємо зробити цей фестиваль щорічним. Не тільки в цьому році, а також продовжити цю традицію і зробити потужним цей культурний фестиваль. І це буде не тільки музика. Я сподіваюся, що мистецтво, різні форми мистецтва, спілкування – це буде основою нашого потужного фестивалю, який буде саме в Дніпропетровську. Дуже важливо сьогодні, що Україна має фестивалі не тільки в столиці, а також в містах, які давно прагнуть мати такі форуми музичні, культурні. І сьогодні ми будемо так ще позмагаємося, де цікавіше, наприклад. Де буде цікавіше. Я хотіла би, щоб цікавіше було в Дніпрі. І ми будемо працювати над цим. Але зараз ми започатковуємо такий фестиваль, а вже наступному році ми збираємося зробити його більш потужним, багато подій організуємо. І це не будуть тільки музичні події, це будуть загальнокультурні події. Але ми спрямовуємо свою діяльність на це австрійська осінь, на мистецтві українському і австрійському, і на спільних моментах між нами, скажімо так. І це дуже цікавий зв'язок. На цьому фестивалі будемо грати виключно австрійську музику різних абсолютно епох. Почнемо, наприклад, перший концерт 11 жовтня, то буде Малер Густав Малер, і це буде Еріх Корнгольд. Дуже цікаві твори, перша симфонія Малера «Титан» і скрипковий концерт Еріха Корнгольда. Така музика, яка дала напрямок розвитку світовому мистецтву музичному і стала знаковою для розвитку музики в будь-якому куточку світу. Дуже визначна музична постать Малера, яка сформувала, я не знаю, практично все, що ми зараз маємо, якийсь відголосок має від того композитора, який в собі просто уособлює австрійську культуру. І тоді другий концерт – Йозеф Хайден, виключна музика Йозефа Хайдена. І це просто такий наш погляд через століття, тому що музика – це буде барокова, і естетика барокова, і витоки світової європейської музики, вони знаходяться в Австрії, в Німеччині, звичайно, і ми будемо говорити про витоки європейського мистецтва музичного. Буде запрошений дуже цікавий соліст Гернот Вінішхофер для виконання творів Гайдна. Еріха Корнгольда виконає наш український видатний скрипаль Ткаченко Дмитро. І закриття фестивалю буде помпезним, я так вважаю, тому що це буде Галла Штраус. Це буде виключно музика Штрауса і це завжди свято. У нас це асоціюється завжди з святковими якимись подіями. А Штраус до того ж, як він святковий такий композитор, який для якихось
таких особливих подій писав музику, але це є частина австрійської культури також. Ну і, мабуть, ми запитаємо нашого ще одного гостя, якщо вже так розмова йде і про австрійську осінь. Да. Томас, ви не перший в нашій студії, можна вже навіть сказати, що ви великий друг 9 каналу. Да. І започаткували ви свого часу товариство друзів філармонії, мабуть, слід нагадати. Що ж це за таке товариство, як туди потрапити і наскільки ви вже, так скажемо, розширились? Да. Щоб коротко повторити, ідея общества друзей філармонії Дніпра. Мы себе понимаем как друзей классической музыки, филармонии, которые будут лоббировать и лоббировать интересы классической музыки в этом городе. То есть, начиная от самого там филармонии, которая сейчас не в лучшем состоянии, где там планируется там и создались рабочие группы из области на реконструкцию. То есть, чтобы было место, где действительно музыка, место соответствовало этой классической музыке. Второй момент, все время лоббировать и рекламировать тоже классической музыки. И это общество друзей филармонии, она является такого платформа, где люди, которые эту музыку любят, могут встречаться, обменяться информацией, что происходит в плане классической музыки. И, конечно, мы очень сильно заинтересованы развивать не только классическую музыку, и оркестр, поддерживать дирижера, чтобы, например, Наташа тоже имела возможность поехать за границу, чтобы дальше там развиваться вместе с оркестром. Это все связано. И могу сказать, за этот немножко больше полгода нашей деятельности очень много людей, больше, чем я ожидал, показали свой интерес. Я думаю, классическая музыка — это будет новый мегатренд вообще в Украине. Не только в Днепре, очень много друзей, знакомых, новых друзей, с которыми я познакомился, встретил. Даже в Киеве, Одесса, люди звонят, что это за общество, классная идея. Цикавится. Да, цикавится, потому что они понимают, что это европейский стандарт, что в Европе это нормально, что возле оркестра есть какая-то группа поддерживающих людей, которые просто своей любви и лоббизм, как сказать, охраняют и поддерживают, что культура была, стала и стала лучше. Ну, Таша, наскільки комфортно музикантам грати в нашій філармонії? На сьогоднішній день я не можу сказати, що це задовільний стан залу і філармонії самої будівлі. На жаль, можна сказати, що не комфортно. І це буде правдою. Але сьогодні ми маємо вже такі меседжі дуже серйозні від керівництва нашої області про те, що буде розбудовуватися філармонія, буде реконструйовуватися. Дуже серйозний, дуже фаховий підхід. Це не просто буде якийсь ремонт, який просто там, скажімо так, як декорація буде існувати, але це докорінне змінення філармонії і, скажімо так, пристосування його, її до тих задач, які ми хотіли би втілити в ній. Наприклад, щоб це був міжнародний форум, визначний форум, то будівля повинна відповідати всім чинникам, всім необхідним параметрам. Для проведення. Це повинен бути абсолютно унікальний зал концертний, акустичний. Він в нас є, але він потребує дуже детального опрацювання. І в нас є основа, але зараз ми будемо говорити про те, що зал буде ставати абсолютно іншим з точки зору виключно зовнішнього вигляду і з точки зору акустики, з точки зору технічного обладнання. Це все можна зробити, і я сподіваюся, що навіть такий фестиваль, як Австрійська осінь, допоможе місту отримати такий культурний центр, де можна було би проводити культурні форуми, достойний європейського рівня. Це дуже важливо. Сьогодні, на сьогодні, ми не маємо в Дніпрі такого, але це місто просто фантастично розвивається. І сьогодні або завтра ми до цього прийдемо. Кілька слів. Да, хотів додати, що фестиваль, ми сподіваємося, буде нова візитка Дніпра.
То есть, когда слышится австрийский осень классической музыки, сразу ассоциируется с Днепром. Потому что, как я раньше рассказал, в моем родном городе в Линце, который тоже является промышленным городом, произошло тоже это фантастическое изменение, как-то строили огромный концертный холл, через музыку весь город начинал сильно меняться. А каким образом он менялся? Ну, каким образом? Люди, как сказать, через культуру, через музыку начинали больше друг с другом общаться, слышать друг друга. И, например, промышленность не ушла. Вона стала просто високотехнологічна. Технологічна. І це дійсно так. Не можу не спитати, якщо вже знову розмова про Австрію, Наталю, чи доводилося вам приїздити до Австрії і виконувати те, що ви, власне, сьогодні ввечері зробите у філармонії Дніпра? Я багаторазово була в Австрії. Звичайно, для кожного музиканта це таке колиска музичної культури світу. І дуже багато слухала концертів, спілкувалася з музикантами, але ніколи ще не мала виступу в Австрії. Так, так. Впевнений, що так колись обов'язково станеться. Маємо 30 секунд. Будь ласка, запрошуйте до вашого свята. От, приїжджайте на фестиваль «Австрійський осінь» 11-13-15 октября. Станьте членом нашого общества, щоб дійсно класична музика стала тим новим мегатрендом, який міняє культуру в Україні через культуру. Дякую, що знайшли змогу і завітали до нас. Ну а глядачам я нагадаю, що в нашій студії була диригентка та заслужена діячка мистецтв України Наталя Пономарчук та ініціатор спільноти друзів філармонії, бізнесмен і великий шанувальник музики Томас Брунер. Спілкувалися про австрійську осінь у філармонії Дніпра.